Освятив Покровський храм у Славуті святіший патріарх Філарет. Наголосив, що духовне зміцнення нашої держави нині в Божій ласті та руках тих, хто розбудовує Україну, боронить її від загарбників. Українці ніколи не завойовували чужі землі. Ніколи. Про це свідчить історія. Але свою землю завжди захищали. І захищаючи свою землю, покладали надію на Бога, на покров Божої Матері. Ще один храм невдовзі з'явиться у Полонному. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату освятив накупольні хрести та ікони майбутнього Троїцького храму. А ще відзначив воїнів нагородами за жертовність і освятив відкриття алеї слави на честь тих земляків, які загинули при виконанні громадянського обов'язку в зоні АТО. Божа Матір завжди покривала наш український народ від усякого зла і давала нам перемогу. І вона нам, Божа Матір, допоможе подолати цього ворога і цей раз. І тому я закликаю Боже благословення не тільки на Хмельницьку область, а на всю Україну, щоб Господь допомагав нам і якомога швидше дав нам цю перемогу. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску зі Славутського, Шепетівського та Полонського районів.